поговоримо детальніше, як брати тварин з собою у відпустку, а також зачепимо тему, які гаджети необхідно взяти із собою до валізи, щоб потім відпустка було що згадати. Про це все зараз дізнаємось наших ранкових гостей. Вже зустрічаємо Галина Щерба, ведуча програми «Новий день». Доброго ранку вам. Доброго ранку. І Денис Щерба, ведучий рубрики «Чого не розуміє моя бабуся». Так, і така у нас ще маленька наша гостя Глорія Джесіка, так, якщо я не помиляюся. Так, доброго ранку всім. Так, доброго ранку, друзі, доброго ранку, Тетяно. Це Денис, наш колега, угу. І наша маленька улюблениця, цверхшнауцер Джесіка. Слухайте, ну і да, от переходимо до теми. От часто, от якщо є домашні тварини, якось не хочеться на відпустку залишати їх вдома, хочеться взяти із собою. Можливо, є якісь правила, як от підготувати тварину до доволі довгої дороги, так, якщо їхати кудись, і що із треба обов'язково взяти, щоб тварини було там на відпочинку? Я завжди вражено дивлюся, як вона зустрічає, якими очима вона на нас дивиться, коли ми приходимо з роботи, і я уявляю, як вона за нами сумує. Просто вона стрибає, вона радіє, вона підскакує, вона верещить, вона приносить нам всі іграшки, які є в хаті, і навіть те, що їй брати не можна. Приносить, може принести подушку з ліжка, тільки показати своє кохання, свою любов. А у мене ще кицька була, 18 років вона в нас жила. Вона, звісно, так не раділа, але вона приходила, вона зустрічалась, вона терлася об ноги, вона мурчала, вона робила все те, що вона вміє і знала, що нам подобається. Тож наші домашні улюбленці сумують за нами не менше, ніж наші діти, ніж наші близькі, а може і ще більше, тому що крім нас у них нікого немає. І тому, звичайно, відпустку ми також хочемо їх порадувати і відпочити, і приділити увагу. І от наша улюблениця, вона відчуває, що ми кудись їдемо. Вона тільки бачить якісь приготування, вона тільки бачить сумки, валізи біля порога, вона вже тут, вона вже їх стереже, вона вже їх порахувала, скільки валіз, і вона дивиться, як їх виносить. Вона вискакує до ліфта, вона може помогти трошки щось тягнути, і не дай Боже її залишити вдома. Вона, ліфт відкривається, ми бачимо, вона вже, Джеся вже в ліфті. Джеся, ти з нами не їдеш? Вона каже, як не їду? Але у відпустку Джеся з нами їде. І вона перерахувала валізи, вона вже в ліфті, вона вже бачить, що взяли повідок, вона зітхнула щаслива, задоволена, я їду і заскакую в машину в першу чергу. Але ми знаємо, що їй потрібно. Їй потрібно вода. Навіть не стільки їжа, скільки повинна бути в спекотну пору, і не тільки в спекотну, від хвилювання, вона може похвилюватися, вона може перегрітися, не дай Боже, вона отака чорненька, така красунечка у нас, і вона не любить сонце і тепло, для неї це випробування, їй простіше, як у тому мультику, взимку на снігу спати, так. От сонце їй важко переносити, тому водичка завжди прохолодна у термосумці. Не обов'язково їй якісь пляшечки такі гламурні. У нас такі спартанські умови. Ви за модою не бігаєте, так? У нас спартанські умови, ні, не бігаємо. За модою ми бігаємо за здоров'ям. І головне – наявність води, а з якої вона пляшечки – це неважливо. Із паперового стаканчика, із пластмасового, з кришечки. Можу просто в походних умовах її позливати або в руку налити. Головне, щоб наявність... Викручуємося, як можемо. Різні умови потрапляли в походах і в мандрівках. Але вона, головне, наявність води. По-друге, її чомусь дуже люблять усілякі комахи, особливо кліщі. Це щось, цьогоріч це було страхіття. Одного разу вона на дачі заскочила в якийсь кліщовий кущ, і десь штук 20 кліщів я з неї під лампу зняла. То ось на шийничок кліщ. Хоча в неї була прививка. Тобто... Чомусь такі кліщі були цьогоріч дуже кусючі, що їй навіть не врятувала її прививка зроблена і ліки. То вже те, що можна було, супер-пупер доза прививки, ну ми порадилися з ветеринаром, ось такий нашийничок, це не просто гламурний дівчачий нашийничок, це спеціальний від комах, від кліщів, від комарів. Комарі розносять усіляку заразу, навіть не хочу розказувати, тому що страшно і вимовити, але навіть просто
просто бризкаємо від комарів, як себе, як дитину, усілякі засоби ось такі від комарів. І якщо беремо її на пляж, то парасольку, вона сидить під парасолькою в тіні. Ну, ось такі простенькі правила. І ще хочу сказати, що собаки, вони трошки інакше терморегуляція відбувається, їм не треба занурюватися у воду з головою, пірнати, їм головне намочити лапки і животик. І вони будуть нормально почуватися на пляжі, але в тіні, щоб як не було перегріву. Як переносить Джеська ваша воду, бо наскільки я так зрозуміла, вона не дуже її полюбляє. Ну, дощ, багнюку вона не любить, але Денис з нею гуляє. І що поробиш? Денис взявся, йому не відмовиш, да? Так, добре, ну, дізнались. Але вона не особливо лізе в воду. Вона заходить, охолонула і пішла. Слухайте, розкажіть, ну я ж думаю, точно є якісь курйози відбувалися. От трошки поділіться. Можливо, Денис, я так зрозуміла, він частіше з нею так гуляє. Які курйози... Це його собака. Так, які курйози були, коли Джесі із вами відпочивала? От таке найкумедніше. Ну, вона декілька разів губилася. Декілька... Чому вона губилася? Ходила до сусідів просити їсти. Дружити. Вона така компанійська в нас дитина і могла подружитися з сусідами, особливо, якщо вони щось таке смачненьке їдять. Так. Вона дуже не така розвинута. Ну, це службова порода собак. Зверхшнауцер, ми її не навчали спеціально на захист. Ні, тим більше на агресію ніколи. Просто команди вона у нас деякі знає, для того, щоб було зручно спілкуватися. Але вона свою службу знає. Вона береже нашу підстилку. Ми йдемо купатися, вона сидить, вона нас чекає ось такими очима, але нікого до підстилки не підпускає і, не дай Боже, до харчів не підпускає. А, це найсвятіше, так? Раз на рік вона... розуміє, що їй їй належить платня за роботу, і раз на рік вона, ну як це сказати? Краде. Вона з'їдає Денискину булочку, сосиску в тісті. Ми йому купляємо в певному місці, коли їдемо на море. У нас є така знайома там пекарня, де дуже смачні сосиски в тісті. Денис їх дуже любить. І от ми йому купуємо, і вона, як вона їх знаходить, невідомо. Але вона тихенько залазить в той пакет, ніхто не чує, ніхто не знає, ніхто не бачить. Коли вона її з'їдає, невідомо. Але приїжджаємо, хочемо повечеряти чи поснідати, Денискиної сосиски немає. А чого знаємо, що Денискиною, бо ми купуємо з різними начинками пиріжки, і саме сосиску в тісті вона вважає своєю нагородою за добру службу. Ну і ще вона, ось коні ходять, поні, і вона їх, як бачить, вона шаленіє, вона їх обгавкує, а можливо це генетично, тому що ця порода виводилася у Німеччині для того, щоб у конюшнях ловити пацюків. І от вона, видно, відчуває таку близькість до коней, і вона їм передає свої почуття. Ну, от вона радіє, а може, я не знаю, що вона там думає, але вона їх не пропускає ніколи. Тобто така собі дитинка, так, ось що грається. А от хотіла спитати, ну, бувають ж такі мандрівки, що ну, не візьмеш собачку з собою, не візьмеш із собою домашню улюбленицю. Як, куди її відправляєте, кому залишаєте, як це відбувається, як вона це переживає сама собі? Ну, або до бабусі їде. Але дуже вона сумує за нами, може сидіти під дверима, або до родичів вона сидить під воротами, дивиться, може підскавчати, але там її є подружка, інша собачка, і вони там граються, але сумує, звичайно. Або якщо нас вдома немає, наприклад, Дениса, вона ходить, перевіряє, заглядає, де немає його. Ходить у кімнату до тої людини, якої немає, вона так зранку обходить, кого немає, перераховує. У нас така може як пастухом працювати, і вона перераховує. Якщо ми кудись ідемо, хтось перший пішов, хтось далі, вона бігає, заганяє всіх у свою компанію, щоб всі були поруч. Якщо Денис кудись побіжить, вона біжить за ним і все одно його заганяє. То обов'язково має бути порядок, всі мають бути на місці. Всі мають бути перераховані, всі мають бути по своїх місцях.
слухайте, як круто, знаєте, от самі захотілося собі собачку таку розумну, дуже розумна по розповідям, от навіть аж не можу передати свої міркування. Хитруща, правда, страшне, але розумна, що є, то є. Ну, то господаря. Так, у господаря. Тепер хочу спитати, я думаю, плавно перейдемо вже до теми гаджетів. Денис у нас от такий, тепер наш... Не всім пощастило із мати так вдома домашнього улюбленця, якого можна взяти у відпустку, так? Угу. І їм що залишається? Їм залишаються розважатися якось розвагами та такими іграшками. Денис, ти вже так став наш колега, вже ведучий рубрики «Чого не розуміє моя бабуся», пояснюєш людям, от, як користуватися гаджетами. І, ну, не можу тебе не спитати, які гаджети обов'язково треба взяти з собою у відпустку на відпочинок? От без чого? Ну, я розумію, телефон обов'язково. Що до нього розказує? Ну, у відпустці найважливіші, я думаю, фотографії. Угу. Гарні фотографії з відпустки, щоб похвалитися, кудись викласти. То для цього знадобиться телефон або камера. Угу. Ну, камера є не у всіх, а телефон, я думаю, є у всіх. Так, тобто камери. Що до тієї камери можна взяти? Які, можливо, є ще, ну, от, я не знаю, застосунки, гаджети, щоб фото були, да, дійсно класні, вийшли неймовірні, щоб потім можна було хизуватися серед друзів? Ну, найпопулярніша – це селфі-палка. Угу. Так, у нас їх тут, так я розумію, декілька видів, так? Дивлюсь, показую. Таня, то ручка в тебе, дивись. Ні, не ручка, ось дві селфі-палки, показую. Так, розказую, що принцип роботи. Одна робота, одна працює при підключенні до телефону через шнур, uh-huh, а одна працює з допомогою блютузу. Її підключають до телефону за допомогою блютузу, і потім за допомогою спеціальної програми при натисканні кнопки вона фотографує. Тільки треба зарядити. Так, ось, це інший пункт плану вже, так? Не забути. Це вже більш треба підготуватися, так? Я розумію, ту, яку працює на блютузі, треба заряджати. І як часто? І чи, якщо немає, наприклад, поруч зарядки, чи можна, наприклад, від павербанку зарядити? Так, можна, підійде звичайна зарядка від телефону. Угу. Це вже інший пункт плану, да? Так, так, далі. Далі переходимо. Що у нас далі? Так, відкладаємо. Далі, ти вже казала, павербанк. Угу. Якщо їдете кудись далеко, то це необхідна річ. Якщо фотографуватися там і просто якщо користуватися телефоном, якщо знаєте, що у вас погана батарея, так? Так, на швидко розряджається, і павербанк необхідна річ. У поїзді неважливо, яка батарея, все одно виручає. Таню, ти пам'ятаєш наші пригоди в поїзді, так, але головне було павербанк зарядити. Так, мені пощастило, що зараз у мене вже телефон з сильною батареєю, але взагалі без павербанку то життя неможливо, особливо якщо кудись далеко їдеш. Можливо, яку треба, щоб мощність була у цього павербанку, потужність, яка повинна бути у нього? Ну, так, щоб вистачило. Вистачило 5000 мА на годину, вистачає, щоб один раз зарядити, ага, і 10, щоб два рази зарядити. Угу. Тобто це треба вже вистачає орієнтуватися, так, по телефону, так? Так, ну, ще корисний гаджет, щоб не забули пауербанк із ліхтариком. Так, на прогулянці, ну, він не завадить. Треба знати, скільки мільямпер на годину батарея у телефону. Угу. Так, все, зрозуміли. Подивитися, скільки. Отже, зарядили, селфі палки, фото зробили. Що нам ще необхідно? Ще я не можу представити своє життя без музики, і мені в цьому дуже допомагає плеєр. Боже, як я тебе розумію? У мене ось такий невеликий плеєр, угу, і я ним дуже часто користуюсь, він мені час допомагає. І до плеєра треба навушники. Так. Так. І такі, щоб і добрий звук був, да? Які так краще, вакуумні чи ось такого плану, як у тебе, як правильно вибрати їх для себе? Ну, якщо їхати десь у людному місці, де багато шуму, то краще вакуумні, угу, тому що вони захищають від шуму. Угу. Так, з цим розібралися. І ось я бачу, ще у нас тут лежить такий гаджет. Що це таке і для чого? Це планшет. Угу. Він, ну, це той же самий телефон, але з набагато більшим екраном. І якщо дивитися якийсь фільм в дорогу, то на телефоні це незручно робити. А планшет і потужніший, і більший екран. Ну, трошки не той самий телефон, тому що по телефону ще й телефонуємо. Тут теж можна телефонувати. Є деякі планшети, по яким можна телефонувати.
Угу. Так, зрозуміли. Отже, цей весь набір нам треба у відпустку. Чи можливо ще щось можна взяти? Можна взяти ще якийсь, як завжди, камеру. На свою голову Денис навчив бабусю користуватися електронною книгою. Тому електронну книгу ми не принесли. Угу. Тобто бабуся її вже забрала собі, так, на відпочинок. Так, зрозуміли. Слухай, а якщо, наприклад, курйозно, ну все ж, розуміємо, добре, коли там їдемо в гори, там, можливо, десь сухо, і не так можна зашкодити своєму телефону, своїм гаджетам. Якщо, наприклад, їдемо на море, як, що робити, якщо, наприклад, телефон впав в воду? От як його врятувати терміново, щоб не зашкодити? Ну, не зашкодити – це дуже важко. Я це перевірю на собі. І найкращий спосіб – це телефон вишити на сонці, а батарею покласти в рис, тому що він забирає вологу. Вологу, так? Не принесли, але взагалі-то краще будь-яку ситуацію попереджувати і мати спеціальні водоуникні чохли. От, за чохли хотіла спитати, як щодо них, ну тепер будемо знати, або такі чохли собі купувати, щоб не зашкодити, або ось такий швидкий спосіб, як врятувати телефон. Слухай, ну дякую тобі, тепер буду знати, що із собою теж брати треба у відпустку обов'язково. Таню, ти сама кому хочеш розкажеш, ти у нас знатна мандрівниця і в ефір прямо і виходила. Знаю, що брати, але Денис все ж теж розказав, я думаю, ви тепер теж запам'ятали. Ну і дізналися тепер, як із домашніми тваринками своїми мандрувати. Я ж собі захотіла, знаєте, так наслухалась, тепер знаю поради, і тепер можу сміливо заводити теж собі собаку і кудись мандрувати із нею. Таню, це тільки вершина айсбергу, щоб ти розуміла. Зрозуміла, так. Тепер знаємо гаджети. Денис, пропоную тобі зараз представити рубрику наступну. Чого не розуміє моя бабуся, що буде в цьому випуску? Я, наскільки я знаю, то у нас будуть корисні додатки. От трошки розкажи, і ми будемо дивитись. Цей випуск про додатки в телефоні, які є в кожному телефоні, про календар, про ліхтарик і про калькулятор. Тепер телефон є, можна порахувати там дуже якесь щось складне в калькуляторі, в календарі можна нагадування зробити, ну а ліхтарик є дуже потужний в телефоні. І я думаю, без цього ми теж не можемо обійтися у відпустці. Тож давайте дивитися. Дякую вам. Нагадаю, Галина Щерба та Денис Щерба, ведуча програми «Новий день» та ведучі рубрики «Чого не розуміє моя бабуся», були сьогодні у нас в студії, ділилися порадами, своїми секретами відпочинку.